13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. Станом на сьогодні у районах вулиць Леха Качинського та Польський бульвар без тепла залишається по одному будинку. Зокрема, Леха Качинського 1 та Польський бульвар 16. Про це нашим кореспондентам повідомив головний інженер комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Валерій Бужинський. У Маліковському масиву там в основному залишається у нас без теплоносія один будинок. Це бульвар Польський 16. Ну, фактично, по Леха Качинського. У нас потекла теплова мережа під дорогою Леха Качинського. От, завдяки ініціативі тих людей, які виконували роботи, нам вдалося зробити ці роботи без розкриття самої дороги. От. Частково ми там тільки лише вскрили біля будинку 5-го. Але потім, коли запустили всі будинки під тепло, появилася ще одна проблема на Леха Качинського 1. Потекла теплова мережа. Зараз знову люди там працюють. Коли у цих двох будинках відновлять теплопостачання, дивіться вже у наступних випусках новин. Далі інформація від синоптиків. Сьогодні, 5 листопада, у Житомирі та області очікується хмарна погода. Вітер східний – 3 метри за секунду. Температура повітря в день становитиме 10 градусів тепла. Це все на цю годину. Слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля» о 17:10 та 17:50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Побачимось о 17:00.